Кількість ліжок для ковідних хворих знову збільшать. За що дівчина забила рідного брата та чому село не отримає гроші від власної землі? Як завжди, про головні події дня в нашому випуску новин прямо зараз. Добрий вечір. Ще 11 ліжок для ковідних хворих з 4 апаратами ШВЛ планують розгорнути на базі Центральної міської лікарні Кропивницького вже завтра. Наразі в реанімаціях до роботи залучили усі 9 апаратів штучної вентиляції легень. Нині у медзакладі із 255 ковідних ліжок вільні лише 36. Задіяні всі можливості новоствореного відділення, нової реанімації з новою апаратурою, там повністю заповнена хворими. Сьогодні ми маємо в реанімації, на ранок мали 9 осіб, з них це 7 осіб з ковідом і 2 непідтверджені теж тяжкі пневмонії, які перебувають на штучній вентиляції легень. Але потреба є більша, тому відкриваємо з завтрашнього дня вже другий пост інтенсивної терапії на базах існуючих приміщень, які до цього експлуатувались і використовувались. Але вони не такі, можливо, сучасні і нові, які б хотіли бачити деякі наші пацієнти. У зв'язку з поширенням коронавірусу школярів Кропивницького відправлять на двотижневе дистанційне навчання уже з 12 квітня. Дитячі садки працюватимуть у звичному режимі, хоча там через хвороби відсутні 20% дітей. Десь 3% наших працівників хворіють, так? Але це ГРВІ, це ковід, але це інформація, ми думаємо, така мінімальна, тому що під час канікул іноді працівники не звертаються до своїх лікарів, вони просто перебувають вдома. В 3 садочках вживаються карантинні заходи, тому що є контактні діти і працівники, тому деякі групи у нас зачинені. Щонайменше ще тиждень навчатимуться дистанційно і олександрійські школярі. Про це під час засідання виконкому повідомив міський голова Сергій Кузьменко. Ситуація із захворюваністю на коронавірус в Олександрії залишається складною, тож керівництво міста продовжує вживати додаткові заходи у боротьбі з хворобою. Збільшена кількість ліжок для хворих та покращено матеріально-технічний стан центральної лікарні. Зокрема, на цьому тижні медзаклад отримав сучасний рентгенапарат. Одна з вимушених протидій дієвих мір, як свідчить статистика, це запровадження дистанційного навчання. Ми ухвалили рішення і ще на тиждень продовжимо дистанційне навчання для наших дітей в школах. Говорю про тиждень з 12 по 16 квітня. Далі будемо дивитися, як будуть справлятися з завданням лікарі. Але на сьогоднішній день ми ще маємо допомагати нашим лікарям, їм непросто. Ми це робимо не тільки карантинними заходами, ми це робимо в тому числі і рішеннями. Щодня від COVID-19 вакцинуються менш як 5000 жителів області. Усього отримали щеплення понад 9000 осіб. Про це під час брифінгу розповів директор Департаменту охорони здоров'я області Олег Рибальченко. Нині на території Кіровоградщини працює 40 стаціонарних і 10 виїзних бригад з імунізації населення. Посадовець додав, що найближчим часом планують отримати вакцини різних виробників. Після завершення цього етапу ми очікуємо нову поставку нових вакцин. Це буде одночасно вакцина Pfizer, яка буде направлена для вакцинації безпосередньо спеціальної цільової групи. Люди, які знаходяться вдома, маломобільні групи населення, враховуючи те, що вакцина Pfizer виробляється у вигляді однієї дози в одному шприці. А крім того, ми отримуємо велику партію вакцин «Синовак». Це виробництво Китай, вона буде мати назву «Коронавак». Забила до смерті рідного брата, бо відмовився допомогти по господарству. Трагедія сталася в селі Піщаний Брід на Кіровоградщині. Поки мати лікувала середнього сина в столичній клініці, за старшу вдома залишила 21-річну доньку. Дівчина слідкувала і за молодшим 9-річним братом, і за господарством. Вдень обох ще бачили сусіди на подвір'ї, а ввечері ледь живого хлопця привезли до лікарні. На тілі малого не було живого місця від гематом. Що стало причиною родинної трагедії, дивіться у наступному сюжеті. Хороша дівчинка, вона його виростила, він на нього няня казав. Шоковані родичі багатодітної родини Ярових і досі не можуть повірити, як так сталося, що 21-річна дівчина забила до смерті дрючком свого рідного 9-річного брата. Що посваритися між собою онуки могли, дідусь припускає, але в умисне вбивство не вірить. Бувало, що не слухався, бувало, що ногами тако фиркав до неї. Такий психічний був хлопчик. Психічний був хлопчик. В сім'ї троє дітей. Мати їх ростила сама. Старша донька Світлана допомагала доглядати молодшого сина, адже вся увага матері була прикута до тяжкохворого середнього. Вона в школу ж ходила дівчинка, в ПТУ ходила дівчина. Ну, допомагала, як в селі, знаєте, допомагала матері, бо мати ж сама троє діток допомагала. То таке, я не скажу, що погана там мати чи дитина погана. Дівчинка хороша. Ну, мати ж з тим середнім сином. В Києві хлопчик їх больненький, тож почку йому міняли там щось. А вона ще, дівчинка, осталася з цим хлопчиком. Ну, корови ж. На соціальному обліку родина також не стояла. Зовсім ніяких повідомлень ні від населення, ні з школи, ні від однокласників. Ніяких нарікань на цю сім'ю не було. Сусіди припускають, через важку працю у Світлани стався нервовий зрив. Дівчина тягає двоє коров. Із дитинства, в 3-му класі тягає коров, розумієте? В день вбивства сусіди бачили, як Світлана з молодшим братом поралися по господарству. Вони були вдома самі. Що сталося ввечері між рідними людьми, нині встановлює слідство. На сьогодні слідство триває в активній фазі. Затримана особа, яка обґрунтовано підозрюється у скоєнні вбивства малолітньої дитини, яка кваліфікується як особливо тяжкий злочин. На сьогодні вже є первинні дані про те, що ударів було від 1 до 10 і, можливо, більше. Це все буде встановлено більш детально слідчим під час окремих слідчих дій. Але ми точно знаємо, що ударів було багато. За версією правоохоронців, дівчина з братом посварилися, бо Ваня не хотів пробирати. І Світлана почала бити його палкою. А коли малий втратив свідомість, подзвонив дядькові. Але чоловік в лікарню хлопчика довіз ледь живим. Медики зафіксували на тілі малого понад 10 свіжих кривавих гематом та внутрішній крововилив. Він його привіз, лікарі, поки віз, звичайно, це зайняло певний час. Лікарі надавали йому всю можливу допомогу, намагалися запустити серце, робили непрямий масаж, але дитина померла. Шанси були дуже низькі, оскільки вже після того експертиза показала, що дуже великий обсяг був пошкоджений. Родичі ж підозрюваної мають власну версію. Кажуть, Ваня просто тікав від розлюченої сестри та вдарився головою. Він сам вдарився. Він сам вдарився. Вона щось взяла його лозиною, хотіла вдарити, це вона так сказала. Я її лозиною вдарила, а він, каже, рушив тікати і, каже, вдарився об стільчик. Світлані вже найняли адвоката, а поки дівчина знаходиться під вартою. Їй загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення та психіатрична експертиза. Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини СІБІН. Фактично земля є, а документально вона відсутня. Заручниками такої ситуації стали жителі Лікарівського старостинського округу Приютівської громади, що на Олександрійщині. Гектари чорноземів, що знаходяться на території села, обробляються, але дохід від цього місцевий бюджет не отримує, бо земля громаді не належить. Чому гальмується передача полів у власність, розбиралися наші кореспонденти. Колись розвинене село Лікарівка з кількатисячним населенням зараз занепадає і ледь нараховує 800 жителів. Населений пункт має вигідне розташування, знаходиться за пару кілометрів від міжрегіональної траси і в 20 кілометрах від Олександрії, а також має майже 5 тисяч гектарів родючих чорноземів. Проблема у тому, що земля належить селу лише теоретично, а фактично це державна власність. Особливо гостро вона постала наприкінці 2020 року, коли територію колишньої Лікарівської сільради приєднали до Приютівської громади і почали шукати резерви для фінансування інфраструктури. Одним із варіантів залучити кошти в місцевий бюджет стало використання земель Конярством України, яке сьогодні по документу, точніше не по документам, а за інформацією Геокадастру в Кіровоградській області знаходяться в постійному користуванні. Хоча фактично, якщо відкрити кадастрову карту, ми бачимо, що землі на сьогоднішній день не визначені, і це більше ніж 4,5 тисячі гектар землі, які сьогодні не визначений статус, і територіальна громада не отримує з цих земель орендної плати. Недоотримані надходження вкрай потрібні цьому старостинському округу, який на сьогодні є повністю дотаційним. Доглянуті тут лише школа та садок. Решта територій та приміщень стоять занедбані. Господарство, яке зараз обробляє землю, не сплачує належні платежі. Згідно земельного податку, це 1% максимальна сума, яка можна зафіксувати згідно податкового кодексу, складає близько 1,7 мільйонів гривень. За минулий рік бюджет громади недоотримав 1,2 мільйона гривень. Зараз на теперішній час борг зростає. Якщо здавати ці землі в оренду, то можна отримати близько 15 мільйонів гривень залучення до бюджету. На території Лікарівки знаходиться один з найдавніших конзаводів України. Тут вирощують племенних скакунів, тому і друга назва села проста – конзавод. З функціонування конзаводу місцевий бюджет отримує надходження, зокрема податок з доходів фізичних осіб, чого не можна сказати про використання землі, яка раніше також належала саме йому. Тому керівництво громади ще восени минулого року розпочало переписку з Держгеокадастром. На перше звернення, коли ми попросили все ж таки передати в комунальну власність для подальшої передачі в оренду земель Конярства України, нам відповіли, що землі знаходяться під арештом. Ми перевірили цю інформацію. Вона не підтвердилася, ми звернулися знову, і більше того, ми звернулися і спросили, а на якій підставі, якщо це землі під арештами, якщо це землі Конярства України, ви собі дозволяєте роздавати соціальну сферу, вилучати із державних земель і роздавати по 2 гектара соціальну сферу. На це звернення відповіді не отримали. Тож наступним кроком став позов до суду, а також звернення до уряду і Генеральної прокуратури, аби зупинити незаконне використання земельних ділянок, повернути належне громаді майно і не допустити занепаду села. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини СІБІН. Завершили реконструкцію приймального відділення у міській лікарні швидкої медичної допомоги у Кропивницькому. Це друге відділення в області, яке відкрили за програмою «Велике будівництво». Про результати робіт розкаже наша Ірина Вернигора. Старе приймальне відділення на 600 квадратів повністю реконструювали і добудували нове приміщення ще на 100. Також розширили пропускну можливість. Відтепер тут одночасно зможуть приймати 2 швидкі. Приймальне відділення готове для прийняття пацієнтів, для надання невідкладної медичної допомоги. Очікуємо ще так зване тяжке обладнання, діагностичне обладнання. Це ангіограф і МРТ, які планується встановлення за рахунок коштів державного бюджету. Однак же на сьогодні можна проводити огляд пацієнтів, діагностику і відповідно лікування. На будівництво екстреної меддопомоги витратили 10 мільйонів гривень. Такий масштаб робіт відбувся в закладі вперше за півстоліття, каже головний лікар Руслан Іванов. Дійсно, це відділення екстреної медичної допомоги – це для нас фантастика. Це переворот в медичній галузі міста, області, в країні. Це дійсно ті приміщення, які будуть найпотужніші діагностувати наших мешканців, які будуть поступати к нам з гострою хірургічною патологією. І це приміщення для мене, це дійсно європейського зразка. Також нові приймальні відділення найближчим часом запрацюють у Гайворині, Олександрії, Світловодську та в обласній лікарні. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Понад 200 шин вивезли з майданчиків садочку номер 62 у Кропивницькому. Прибрали використані автомобільні покришки на вимогу управління освіти. Очистити територію навчального закладу допомагали батьки. За власний кошт винаймали транспорт, аби перевезти покришки до підприємства з утилізації. Замість токсично-небезпечного декору планують встановити ігрові майданчики, каже директорка закладу Олена Колюка. На сьогоднішній день наші шини майже всі утилізовані. Залишилися шини, де посаджені квіти, де посаджені рози. Тому на сьогоднішній день вони в нас є на території. Але ми готуємо, підготувати клумби, де пересадити ці рослини. Батьки готують зробити гарні майданчики, такі оздоровчі зони, клумби. «Так, я можу». Під таким гаслом пройшло тренування з футболу для дітей з інвалідністю. Це уже друге заняття на базі дитячої спортивної школи номер 2 обласного центру. За успіхами майбутніх чемпіонів спостерігала наша Анна Гончаренко. Про особливий підхід до особливих дітей Євген Зінов'єв знає з власного досвіду. Діагноз не завадив чоловіку стати чемпіоном Паралімпійських ігор і чемпіоном світу з футболу серед осіб з інвалідністю. Свою спортивну кар'єру завершив. Тепер має на меті загартовувати тіло і дух дітей. Головне – знайти індивідуальний підхід до кожного. Компания «Перимач» создала проект «Перимач Фундейшн», который занимается инклюзивными детьми. Подход к каждому ребенку, потому что некоторые детки могут выполнять какое-то упражнение более сложное, некоторые дети могут, для них это тяжело. Поэтому еще уникальность этого проекта – то, что мы пытаемся делать смешанные группы. Первые 2 тренировки маленькая победа уже есть, потому что им понравилось, им нравится, им нравится заниматься футболом, они получают от этого кучу эмоций. Головна мета таких тренувань – соціалізація дітей, а не спортивні успіхи. Втім, організатори сподіваються, що зможуть створити першу в області футбольну команду з дітьми з інвалідністю. Ми ще хочемо також навчити їх правилам футболу, що не тільки просто ми можемо ганяти м'ячика, але й це все робити послідовно, як в справжньому футболі. Діти також знайомляться з однолітками, і в них з'являються, я спостерігала за дискусією між дітьми, вони знайомі, як тебе звати, а що ти можеш, це дуже корисно. До заняття долучилися 12 дітей. Це удвічі більше, ніж на першому тренуванні. Охоче слухали тренера, старанно виконували вправи та раділи першим забитим голам. Питаюсь забивати голи. І як, виходить? Так. Туди розвернути мікрофончик. Виходить забивати голи? Виходить. Виходить. Обично на ворота. Євген тренера звуть. І як він тобі? Нормальний Євген. Тренуємося по футболу, стараємося робити якісь вправи, щоб бути здоровими і старатися в футболі добре все робити. Ти вже готова до перших футбольних змагань? Готова. Тренування безоплатні, поки збираються лише 1 раз на тиждень. Втім, якщо охочих буде багато, планують збільшити і кількість груп. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Переоцінити користь спорту для кожної людини важко, особливо весною на свіжому повітрі. А от чи дасть цю можливість погода, наша Марія Тарасенко зараз розкаже. Гарного вечора. Снігу більше не буде. Холодний повітряний фронт вже потроху покидає межі України, лишаючи за собою нічні мінуси. А опади, якщо і будуть, то лише у вигляді дощу. 9 квітня очікується переважно сонячна погода, без опадів, вітер північний – 3,8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 7 до 12 градусів тепла, вночі до 2 градусів морозу. У Кропивницькому вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки у плюс 10 градусів, вночі опустяться до мінус 3 градусів. Найближчим вікендом атмосфера організує сонце, суху погоду, а температура підскочить до бажаних плюс 16 градусів. Одягайтеся по погоді, слідкуйте за прогнозами погоди. До зустрічі!